І вже вдруге за добу у столиці прорвало трубу з гарячою водою, цього разу у Солом'янському районі. За словами очевидців, вулицю Ніжньоключову залило укропом внаслідок аварії тепломережі. Комунальники шукають місце прориву і працюють на території гаражного кооперативу політехнічного інституту. Ліквідувати наслідки обіцяють протягом доби. Ніхто не постраждав, асфальтне покриття теж уціліло.